На суднобудівному заводі відбулася закладка двох суден для іноземної компанії. Пожежа на літаку, тренування рятувальників в аеропорту. Доброго дня, в ефірі новини на ЮА Миколая. В студії працює Катерина Максименко. Вчора відбулася закладка двох суден, які будуватиме суднобудівний завод «Океан» на замовлення голландської компанії «Євробалк» для французької «Туакс». Завод не будував судна з 2012 року. Ось так виглядатиме кожне з двох закладених сьогодні суден. За графіком будівництва вони мають бути готові у березні 2020 року. Майже все суднове обладнання встановлять у Миколаєві. Частину електрообладнання домонтують в Голландії. Генеральний директор ТОВ «Суднобудівний завод «Океан»» Віктор Трубач розповів про технічні дані двох суден, що закладені сьогодні. Баржа длиною 78 метрів, шириною 11,5 метрів та 3,5 метрів – це висота борту, надводного борту. Це не самоходна баржа, це буде баржа, що толкається з поміжним буксиром, таким чином працює по річці. Керівник «Океану» говорить, замовника шукали півроку. Генеральний директор судноплавної компанії «Туакс», що є кінцевим замовником, розповів, що працюватимуть ці судна на річках Франції, та сказав, чому судна будуватимуть саме на цьому миколаївському заводі. Завод «Океан» дуже цікавий для компанії «Туакс». Тут висококваліфіковані працівники та сучасне обладнання. Також дуже важливим є графік і термін будівництва самих барж. І я вірю, якщо баржі будуть побудовані вчасно, це буде лише початок співпраці між компаніями «Туакс» та «Євробалк» і заводом «Океан». Церемонія закладки суден полягає у символічній фіксації на секціях майбутніх барж дощечок з номером проєкту та зображенням судна. В цій церемонії взяли участь замовник Дідіє Бекон та акціонер заводу «Океан» Василь Капацина. Генеральний директор ТОВ «Суднобудівний завод «Океан» Віктор Трубач говорить, 7 років на підприємстві не будувалися судна. Востаннє на воду спустили судно, збудоване в 2012 році, після чого у 2013 році завод був визнаний банкрутом. В грудні 2018-го на аукціоні підприємство придбала миколаївська компанія. Федір Бондар, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. У жительки Миколаєва Ксенії Щіголь відмовляють нирки. Зараз жінці допомагає гемодіаліз. Втім, їй необхідна пересадка органу. 2 роки тому жінці вже зробили трансплантацію серця. Досвід додаткових трансплантацій в Україні відсутній. Донором нирки для Ксенії готові стати батьки. Зараз вони готуються здавати необхідні аналізи. Збираємо усі документи, щоб пройти типірування на совмістимість мене і батьків. І якщо хтось із батьків підійде, то буде родинна трансплантація, а якщо ні, то потрібна буде трупна трансплантація, але, як нам відомо, в Україні такої, на жаль, немає. У Білорусі черга на трансплантацію для іноземців на 10 років наперед, говорить Ксенія Щіголь. Якщо я стану в чергу в Білорусі, то я буду чекати свого донора років 5-7, і моє донорське серце воно просто відмовить. А підтримуючої терапії для донорського серця не існує. Якщо нирки я можу підтримувати діалізом, то серце я не зможу підтримувати. Ксенія Щіголь говорить, якщо ніхто з батьків не підійде як донор, операція коштуватиме дорожче. Якщо це буде трупна трансплантація, то це близько 70 тисяч доларів. А якщо батьківська? Якщо батьківська, то в Україні це буде коштувати десь 200-300 тисяч гривень, але наразі в Україні немає опиту з донорськими серцями. Це подвійна, скажімо так, трансплантація, друга трансплантація. Керівник підгрупи з трансплантації Офісу реформ Міністерства охорони здоров'я України Дмитро Коваль говорить, в Україні тільки формується система трансплантації. Не вистачає саме системи трансплантації, тобто цілого великого каскаду дій, які мають черговість, узгодженість, багато чого, які впровадять надання медичної допомоги методом трансплантації,
в рутинну практику медичних закладів. Коли ми говоримо, що в нас є фахівці, котрі можуть проводити пересадку, і я переконана, що наші фахівці роблять, крім того, що роблять складні, неординарні операції, вони зможуть зробити і додаткові. Я впевнена, що фаховість наших лікарів достатня. Ми повинні створити зі своєї сторони організаційно і фінансово все необхідне для того, щоб вони мали таку можливість. Раніше з допомогою повторній трансплантації Міністерство охорони здоров'я відмовляло. Тож, якщо нирки батьків не підійдуть, говорить Ксенія Щіголь, їй доведеться зібрати близько 70 тисяч доларів для трансплантації за кордоном. Валентина Гурова, Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Пожежа на літаку. Рятувальники та співробітники Миколаївського міжнародного аеропорту тренувалися гасити пожежу на повітряному судні. За легендою, диспетчер комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» отримав повідомлення від екіпажу І-86 про те, що при заході на посадку літака не випущено шасі. Командир повітряного судна прийняв рішення на посадку літака на злітно-посадкову смугу. Добрий день. Я командир повітряного судна Іл-76, бортовий номер 766-36. Терплю бідствія, не випускаються шасі. Буду робити аварійну посадку в міжнародному аеропорту Миколаїв. Прошу допомоги. На борту літака екіпаж 4 людей. Запас палива 5 тонн. Розрахунковий час посадки за 30 хвилин. Під час аварійної посадки виникла розгерметизація паливних баків лівого крила та загоряння палива. Екіпаж не в змозі самостійно покинути літак. За викликом номер 2 направлено підрозділу Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби. Приблизно за 10 хвилин до аварійної посадки пожежні автоцистерни встановлено на пожежні гідранти для забору води та проведено оперативне розгортання в сторону злітної смуги. Рятувальники подали лафетні стволи на охолодження корпусу. Екіпаж евакуювали. Особовий склад провів пінну атаку. Екіпаж літака передали медичній службі аеропорту. Надо натяжка надо. Держи, держи. Сейчас пойдет натяжка. Держи. Все, хорош. Пускать? Все, да, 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 пускай. Руки, руки там. Стас, пускай. Рятувальники ліквідували умовну пожежу на площі 1000 квадратних метрів. Були проведені навчання на міжнародному аеропорті Миколаїв. По тактичному задуму літак за 30 хвилин до посадки передав про видвиження шасі. По тактичному задуму також після того, як він приземлився, було розлито паливо на площі 1000 метрів квадратних. До гасіння умовної пожежі задіяно 10 одиниць техніки та 35 чоловік особового складу. На гасіння було подано 2 лафетні села, а також 2 ГПС-2000. З поставленим заданням особовий склад впорався. Особовий склад аеропорту підготував злітну посадову смугу. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв. З Миколаївського зоопарку в зоопарк Грузії сьогодні відправився зубр на прізвисько Мустанг. Тварина народилася в Миколаєві навесні минулого року, а через 5 діб вона прибуде в Тбілісі, де проживатиме й надалі. Передача Мустанга відбувається за міжнародною програмою обміну тваринами. Більше подробиць вже у наступних випусках новин від Олександра Гордієнка. А я з вами прощаюсь, вдалого дня та до нових зустрічей в ефірі.